Фестиваль «Золота Омега» стартує з хвилини на хвилину. Цього разу в ньому беруть участь 60 повітроплавців з усієї України. Серед них як досвідчені пілоти з багаторічним досвідом, так і люди, які вперше сьогодні злітатимуть у небо на повітряних кулях. Учасники фестивалю мають можливість двічі на день злітати в небо на повітряних кулях за умови сприятливої погоди. Ранішні і вечірні польоти тривають приблизно годину. Показати людям, що політ для людини – це можливо, це приємно і це абсолютно не страшно. Ми називаємо польоти над Кам'янцем повітряними екскурсіями, бо в нас, на відміну від інших місцевин, є що подивитись. Бажаючих літати на повітряних кулях, каже Ігор Лобашов, більшає. Тому в Кам'янці-Подільському запровадили два фестивалі на рік замість одного. Зараз ми проводимо фестивалі два рази на рік – це травень і жовтень. Починали тільки з травневого, назбиралося максимум 5-7 куль. Зараз ми збираємо до 15 куль, а це в небо одночасно може піднятися до 70 людей. Я живу від весни до осені і від осені до весни. І в ці періоди я чекаю цього фестивалю. Кам'янець відусіль гарний, але зверху він просто чудовий. Він взагалі замечательний. На борту кулі в основному четверо людей. Обов'язково пілот, який закінчив школу пілотів у Києві та має відповідну ліцензію. Президент Федерації повітроплавання України В'ячеслав Гардашник каже, вимоги до пілотів високі, адже йдеться про безпеку людей. За рік такі ліцензії в Україні отримали троє людей. По-перше, вони дають популяризацію цього виду серед населення. По-друге, вони дають популяризацію цього виду серед регіонів України, що дає нам можливість іскати партнерів для проведення змагань. Розвиток повітроплавання в Україні є, але не такий стрімкий, як ми цього бажали. Фестиваль «Золота Омега» в Кам'янці-Подільському триватиме три дні. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».